Дніпрянку Ярославу Могучих визнали найкращою молодою легкоатлеткою світу 2019 року. Під час церемонії нагородження World Athletics Awards Ярославу відмітили у номінації «Висхідна зірка». Нагороду спортсменці вручив перший віце-президент світової легкої атлетики Сергій Бубка під час урочистого заходу 23 листопада. Того ж дня у Талліні дніпровська спортсменка стала переможницею в номінації «Висхідна зірка Європи» за підсумками цього року. Ярослава Могучих також стала володаркою нагороди Європейського олімпійського комітету. Нагадаємо, у 2019 році 18-річна Ярослава Могучих виграла чемпіонат Європи U20 і стала наймолодшою в історії медалісткою дорослих світових змагань. Та нелегкою атлетикою єдиною запам'яталося наше місто світові. Дніпровський спортсмен Богдан Нікішин став бронзовим призером етапу Кубку світу з фехтування. Змагання проводили в швейцарському Берні. Збірна України, у складі якої виступав Нікішин, здолала японців з рахунком 32-31.